створюють вони момент, але немає забитого голу, немає забитого м'яча, перехоплення від Фортерес, можна забити зараз удар, непогано. Знову Фортерес, контратака, 2-2, вихід можна реалізовувати! Рудачо! Доволі жорсткий такий пас пішов, але тепер перехоплення від Івашко. Простріл, і там забиває все ж таки гравець Фортрес. І третій гол! Щасюк, простріл! Старченко, ні! Не забуває все ж таки Старченко. Десять хвилин пройшло у другому таймі. Простріл забиває все ж таки дизайн фасад. 3-2. І прострілу поки немає. Знову Трогавоз. Його передача. Простріл і свої ж ворота з... Останні секунди, треба забити вже, і не забиває зараз так само Фортрес, ні, друзі. Скажіть, 3-3, це характер для дизайн-фасаду, чи все ж таки можна б було краще? Ну, не в обіду супротивнику, я думаю, що можна було краще, але 3-3 – це все одно характер. Я думаю, з 3-0 збираємося поки, я думаю, що характер. Присутствує. Ми знаємо дизайн фасад, як команда, яка з зубами, вона вміє гризти, і перший матч для вас видався, давайте так, на четвірочку. Далі буде ще краще, як ви вважаєте? Ну, надіятись хочеться, що буде краще, а там, як воно вийде, хочеться краще прибавляти від гри до гри, від гри до гри, а там, як вийде, буде видно. І суперник сьогодні, скажіть, доволі непоганий був як противник і загалом по грі? Да, хороша комбінаційна команда, грають, ну, вибігають свої моменти, тобто реалізували, потім тут дотримали, тобто досить так непогано грають, я вважаю. Ну, щось є в цьому. Дякую.